Через мистецтво володіння зброєю до пізнання себе. Подібне гасло було притаманне учасникам першого Кубка Європи з фехтування на ножах, змагання якого завершилося на базі спорткомплексу у ДХТУ. Турнір з такого незвичного і навіть диковинного, як для нашої місцевості, різновиду єдиноборства зібрав досить представницький склад учасників. Окрім вітчизняних майстрів, серед яких були і вихованці Дніпропетровської школи, в ньому взяли участь спортсмени низки країн Європи, серед яких і законодавці моди на теренах Старого світу, росіяни та італійці. Делегацію останніх очолював ніхто інший, як майстер, президент Міжнародної федерації з фехтування на ножах Даніло Росі Ладжоло Ді Касано. Він щиро подякував її українському представництву, а також управління у справах молоді та спорту Дніпропетровської міськради, які за допомоги та підтримки школи ножового бою «Толпар Росії» та Академії бойових мистецтв «Калікс Італії» організували та провели звітні змагання на високому рівні, чим дали змогу усім бажаючим більше і глибше пізнати цей вид спорту. Сьогодні для мене велика честь бути присутнім в Україні, Дніпропетровську, зокрема, на першому міжнародному заході, який покликаний пропагувати ножовий бій. Я радий, що тут зібралася така велика кількість учасників, адже ми бажаємо, щоб ваша країна стала одним із основних осередків розвитку цього виду спорту у Європі, який нині набуває популярності і стрімко розбудовується на інших континентах. Это новый вид единоборств, скажем так, если вы сравниваете с такими известными единоборствами, как айкидо, карате, которые всем известны. Но с года от года он приобретает некую популярность, и появляются школы и спортивные секции по спортивному ножевому бою, либо спортивному фехтованию, как это принято называть в Европе, в различных городах многих стран мира. Якщо говорити стисло про сам вид спорту, то перед початком поєдинку, який обмежений у часі 3 хвилинами, кожен з бійців має по 10 очок, які зменшуються від кількості пропущених ударів. Останні фіксуються електронною системою «старт-ніж» і оцінюються в залежності, куди влучає лезо. Якщо це поріз, нараховується 1 очко, укол – 2, максимальну кількість балів – 3, є можливість отримати, завдавши порізу шиї. Окрім цього, існує певна кількість заборонених прийомів, покликаних у першу чергу забезпечити збереження здоров'я атлету. Переможцем командного заліку турніру стала збірна Росії. Україна на 2-му місці, замкнули трійку призерів італійці. Дніпропетровці завоювали 2 бронзові нагороди в особистому заліку. Їхніми володарями стали Андрій Різелі у категорії спортсменів з ростом до 175 см і Сергій Захаренко, який виступав серед атлетів, зріст яких понад 185 см.